тиснути на Україну ззовні і розхитати зсередини. Міністр оборони Резніков про сценарій російської агресії. На фронті не припиняються ворожі обстріли. Окупанти зранку поновили атаки з артилерії та мінометів. Людські жертви, пошкоджені будинки, заблоковані автошляхи. Європою пронісся шторм Юніс. Це на годинниках. Я рада вітати вас на Інтері. Далі поговоримо про головні новини в Україні та світі. Мене звати Ольга Сас. Росія не відводить свої війська від українських кордонів, як заявляють у Москві. Про це свідчать дані української розвідки, повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. За його словами, нині в прикордонних районах зосереджено майже 150 тисяч російських військових, майже 130 тисяч із них – це наземні підрозділи, решта – морські та авіаційні. Мета цих дій – розхитати Україну зсередини, щоб змусити до капітуляції, щоб ми змінили політичний курс і відмовились від європейської та євроатлантичної інтеграції і перспективи, а врешті-решт втратили нашу з вами незалежність. Наразі цей сценарій намагаються втілити. Ми в жодному разі не применшуємо загрозу. Її рівень реально високий, але ми здійснюємо прогнозування усіх сценаріїв, обираючи нашу тактику поведінки. Москва не знижує військовий тиск на Україну. 75% бойових підрозділів, розташованих біля наших кордонів, вже розгорнуті і готові до бою. Такі дані американської розвідки наводить CNN. Йдеться про 120 зі 160 російських батальйонних тактичних груп, що стоять в межах 60 кілометрів від української території. Також у наш бік розгорнуто близько 35 із 50 відомих Сполученим Штатам дивізіонів протиповітряної оборони. І це одна із причин, з якою США вважають, що Росія готова до нападу. Окрім того, Федерація через морські навчання заблокувала великі ділянки вздовж українського узбережжя Чорного та Азовського морів. Нові супутникові знімки демонструють активізацію російських військ біля кордонів України. Свіжі світлини надала американська компанія Maxar Technologies. З них випливає, що підрозділи, які раніше були в гарнізонах, тепер займають польові позиції. Також помічені численні нові розгортання бронетехніки та військ на північний захід від Білгорода в межах 35 кілометрів від кордону з Україною. У компанії зазначають, що ця нова активність є зміною в схемі розгортання бойових груп. Досі їх переважно здійснювали на території або поблизу військових гарнізонів і тренувальних майданчиків. Джо Байден дав попередню згоду провести з Путіним ще один саміт з питань безпеки. Йтиметься про ситуацію в Україні. Домовився про таку зустріч Еммануель Макрон. Напередодні він мав телефонні розмови з лідерами США, Росії та України. Однак, за словами президента Франції, саміт відбудеться лише за умови невторгнення Росії в Україну. Підготувати переговори мають державний секретар США Ентоні Блінкен і міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Вони зустрінуться 24 лютого. Ми вітаємо цю ініціативу. Ми впевнені, що варто спробувати будь-який крок задля дипломатичного розв'язання. Держсекретар Блінкен запевнив мене, що жодного рішення щодо України не ухвалюватимуть за спиною України. Ми працюватимемо в тісній координації. Напередодні саміту, під час підготовки, наші позиції буде синхронізовано, щоб наші інтереси було враховано. Американські солдати розпочали навчання в Польщі неподалік українського кордону. Вояки двох країн відпрацьовували різні схеми та прийоми, зокрема з використанням військової техніки. Після посилення американського контингенту у лютому кількість вояків США у Польщі сягнула 10 тисяч. Як заявили у польської Міноборони, країна та її партнери послідовно посилюють безпеку східного флангу НАТО. У Держдепі США зазначили, що такі дії НАТО оборонні та співрозмірні маневрам, що Росія проводить на території Білорусі. А військові навчання в Білорусі не зупинятимуть, мовляв, через загострення ситуації на Донбасі. Таке заявив міністр оборони Білорусі Віктор Хренін. За його словами, армію перевели у підвищений рівень готовності. Нагадаю, спільні російсько-білоруські військові навчання розпочалися 10 лютого та мали завершитися вчора. Після маневрів бійці РФ мали повернутися до місць постійної дислокації, принаймні у цьому запевняло і Міноборони Росії, і речник президента РФ Дмитро Пісков, і міністр закордонних справ Білорусі Володимир Макей.
На фронті від початку цієї доби окупаційні війська вже 8 разів відкривали вогонь по позиціях ЗСУ. Кожен раз ворог застосовував великокаліберні міномети і артилерію. Попередньої доби наші захисники нарахували 80 порушень режиму тиші. Найбільше обстрілів українських позицій біля селища Луганське, Красногорівке, Авдіївки, Новотошківського. Під щастям, на Луганщині знищений автомобіль українських представників спільного центру контролю та координації питань припинення вогню. Один армієць поранений. Він у шпиталі у стані середньої тяжкості, повідомляють у штабі об'єднаних сил. Більше про ситуацію на фронті. Ігор Левинок. Про це говорили і цього очікували. Цього тижня ворог пішов на ескалацію на Донбасі. Рекордна кількість обстрілів, артилерійські удари і атаки танків. Під вогнем армійські позиції і мирні села та міста. Нині на передовій потрапити під ворожий обстріл можна скрізь. Так, давайте. Пішли туди. Там тренувати. Що собі б'ють так? Нормально. Сюди можна ховатися. Можете ховатися. 120. Цей тиждень для армійців був нелегким. Щонайменше 7 бійців зазнали поранень, а 2 родинам надійшли трагічні звістки. Один із загиблих – капітан Антон Сидоров, один із провідних розвідників. Це відео концерту, де Антон виконував пісню на честь загиблих побратимів, яка стала пророчою. Вновь горит небосвод, время благословит наш нелегкий поход. Але попри все, українські захисники гідно тримають стрій. Хай не панікують люди, все буде добре. Ждемо, хай як прийдуть, так і підуть або повезуть. Ну, не пропустимо їх по-любому. Все буде добре. Українці і міжнародна спільнота вже мають безліч доказів, хто на Донбасі веде війну. А супротивник поширює відео, як накопичуються сили на непідконтрольній території. Туди масово прибувають вагнерівці та кадирівці. Ну, ми ж походимо з роду козацтва. А козаки, що це за козаки, які воювати не вміють? Це нам говорить комбат. Герой України Володимир Гринюк. Учасник боїв за Дебальцеве. 7 роковини яких минули цими днями. Якби зараз вернути той час, але залишити тих самих командирів, які зараз на даний момент очолюють Збройні Сили, я думаю, Дебальцеве ми втримали. Пекельне горнило цієї війни Володимир пройшов від початку, тож його слова мають вагу. Збройні Сили поки знаходяться на порядку. Безстрашно несуть службу, ворог не пройде. З Донбасу Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов, телеканал «Інтер». Чергову провокацію окупанти влаштували у Луганську, обстріляли місто із важкого озброєння. Сталося це в неділю, близько 21-ї години, повідомили у прес-центрі операції об'єднаних сил. Вогонь вели з боку села Лобачеве. Противник сам підриває об'єкти інфраструктури на окупованих територіях та хаотично обстрілює населені пункти, аби потім звинуватити в цих злочинах українських військових. Командування ООС запевнило, що будь-які заяви про подібні атаки з боку України неправдиві. Поширення брехливої інформації та залякування населення – вже традиційний інструмент у гібридній війні проти України. Щоправда, зараз Москва застосовує його особливо активно. Про це в ефірі програми «Подробиці тижня» розповіла заступниця міністра оборони України Анна Маляр. Це традиційні методи Російської Федерації, це там створення фейків, залякування населення, яке знаходиться на тимчасово окупованій території, там сіяння паніки і нагнітання ситуації, нібито українські збройні сили збираються силоміць там повертати ці території. Насправді потрібно сказати, що наша стратегія тільки мирний дипломатичний шлях. Евакуйовані з Ордло 2 доби чекають у холодних автобусах на території Ростовської області без їжі та медичної допомоги. А частину людей розмістили у спортзалі Таганрога. РФ не забезпечила їх обіцяним притулком. Про це у Телеграм заявила уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова і звернулася до російського омбудсмена Тетяни Москалькової з вимогою забезпечити належні умови перебування громадян України в РФ.
Десятки людей з українськими прапорами та символікою зібралися на акцію підтримки у Вашингтоні. Вони висловили свою позицію проти агресивних дій Росії, яка загромадила свої війська поблизу українського кордону. Та закликали американського президента Байдена чітко окреслити червоні лінії, які не має переходити Путін. Ще численніший мітинг української діаспори та друзів нашої країни зібрався у Мадриді. Люди прийшли з плакатами проти війни і з закликами до Росії зберегти мир у Європі. Акція підтримки України також відбулася у Швеції. Україна напередодні вшановувала Героїв Небесної Сотні. Пам'ятні заходи 3 дні поспіль відбувались в усіх містах України та найбільш масштабні саме у Києві на алеї Героїв Небесної Сотні. Увесь день туди приходили люди, перші особи країни і політики. Ввечері там увімкнули інсталяцію «Промені пам'яті» – величезні 3 колони зі світла, які поєдналися у небі. Саме в ці дні, 8 років тому, під час Революції Гідності, протистояння між українським народом і тодішнім режимом сягнуло свого піку. 20 лютого 2014 року загинуло найбільше активістів Майдану. Ці люди, вони віддали життя за те, щоб ми жили гідно, щоб наші діти жили гідно. Тому я вважаю це нормально прийти і вшанувати їхню пам'ять. Важко стає від спогадів, але боротьба триває. Це неможливо забути. Якщо ми забудемо, то ці всі загиблі на Майдані, зараз на Сході, це буде даремно. Хвиля ковід-інфікувань в Україні йде на спад. Минулої доби зафіксовано 13,5 тисяч нових випадків. Тих, що одужали, дещо більше. Летальних випадків – 127. Ушпитали напередодні майже 2 тисячі хворих. Найгірші показники поширення коронавірусу в Києві, на Дніпропетровщині, Миколаївщині та Одещині. Повністю вакциновано в Україні вже 15 мільйонів 122 тисячі громадян. Бустерну дозу зробили понад 668 тисяч українців. У Дніпрі загинув рибалка, який вийшов на тонку кригу. Першим його побачив місцевий житель, кинувся на допомогу, проте й сам пішов під воду. Рятувати обох взялися 3 правоохоронців, однак і вони провалилися. Надзвичайники, які приїхали на виклик, витягли на берег усіх 5 потерпілих, однак рибалка помер у кареті швидкої. Цієї ж доби охочих посидіти з вудками рятували у Золотоніському районі на Черкащині. Там на березі Дніпра відірвалася крижина з 8 рибалками і поплила за течією. Водолази на 3 човнах її наздогнали і висадили людей на берег. Шторм Юніс пронісся Європою. Негода забрала життя 3 людей у Польщі, ще 6 поранені. Шквальний вітер пошкодив лінії електропередач. Без світла залишились понад 1 мільйон жителів країни. Повалені дерева заблокували роботу багатьох автодоріг і залізниці. Подекуди вітер досягав 130 кілометрів за годину. Раніше шторм наробив лиха також і в Нідерландах. Там загинуло 3 людей. Буревій зносив покрівлю з будинків, у Газі виламав сонячні батареї та великі шматки даху стадіону. Масштабні пожежі вирують в Аргентині. Полум'я вже знищило близько 800 тисяч гектарів лісу. Найбільше від негоди потерпає провінція Корієнтес. Там вогонь поширюється зі швидкістю 30 тисяч гектарів за добу. Пожежникам не вдається приборкати полум'я. Близько 9% регіону згоріли. Провінцію оголосили зоною екологічного лиха. Товстий карабін на лапу собаці. Так жорстоко познущалися з тварини у Чернівцях. Пес проходив з металевим предметом більше місяця. Знімати його довелося з допомогою болгарки. Зараз собака на реабілітації у місцевому притулку. Відвідала його і наш кореспондент Ольга Лучик. Знайомтеся, це пес циган. Таке ім'я йому дали господарі, а потім жорстоко з нього познущалися. Проштрикнули лапу металевим карабіном. Собака майже місяць скавчав від болю, поки сусіди не викликали волонтерів. Налякана, стресувала собачка. Вона до сих пір до себе людей не підпускає, вона боїться. На жаль, зараз собака кульгає, на лапу не опирається. Тут пес щодня отримує ліки та вітаміни. Його реабілітація триватиме ще довго. Всі наші дані, заява написана, все зараз робота за правоохоронними органами. Стан у нього шокований. Працюємо з ним, лікуємо, каліцтво буде,
відпустити на місце не відпустимо, звичайно, поки справа дійде до кінця, звичайно, він буде шукати нового власника. По сусідству з циганом живе і Сережа. Його гавкіт дратував сусідів, ті вирішили його підстрелити. Коли отримали рентген, то побачили там 9 пуль, які застрягли в хребті. Тобто вони, їх не можна чіпати там, тому що там нервові закінчення є. Так, щоб не зробити, що собака взагалі буде клєкою, ми вже не чіпали це. Холод на нього діє дуже погано, він починає не ходити, в нього конвульсії починаються від цих пуль. Торік до правоохоронних органів Буковини надійшло 148 повідомлень про жорстоке поводження з тваринами. Цього року таких уже 23. Наразі 4 кримінальних провадження з обвинувальними актами скеровано до суду. За фактами вчинення жорстокого поводження з тваринами складено 2 адміністративні протоколи. На правопорушників накладено стягнення у вигляді штрафу на загальну суму 3570 гривень. У нас був прецедент там, де покарали більш-менш, як вони собі суд рахує, це оштрафували людину на 3500 за те, що він тут навмисно придавив собаку. Людина не розуміє, що з каліцтва, якісь вчинення такі неправомірні над тваринами, людина потім з часом все одно переключається на людину. Волонтери певні, штрафами ситуацію не зміниш. Карати за знущання з тварин треба позбавленням волі. І така стаття в Кримінальному кодексі є – до 8 років ув'язнення. Та поки що жодного такого покарання ніхто не отримав. Анна Каменєва, Ольга Лучик, Ігор Ріга. Новини, телеканал Інтер, Чернівці. Наймолодшим пілотом, що облетів землю, може стати юнак із Бельгії. Він запланував побити рекорд, який належить 18-річному хлопцю з Великої Британії. Який вік претендента і що надихнуло його на таку мандрівку? Дивіться далі. Йому всього 16, а він уже запланував кругосвітню подорож над легким літаком. Мак Резерфорд прагне потрапити до книги рекордів Гіннеса, як наймолодший пілот, що самостійно облетів планету. Мені подобається свобода польоту, бо в автівці ти обмежений дорожніми правилами. Мусиш повертати праворуч або залишатися в певній смузі. Натомість у повітрі можна літати куди завгодно. Мак живе у Бельгії, навчається у школі в Великій Британії. Свою кругосвітню подорож планує розпочати зі столиці Болгарії – Софії. Звідти вирушить до Західної Європи вже на початку березня, а повернутися розраховує за 2-3 місяці. Для мене не існує особливого пункту на маршруті. Я з нетерпінням чекаю побачити всі заплановані місця – пустелю Сахара, конголезькі джунглі або Нью-Йорк. Це буде щось неймовірне. Мак обрав професію своїх батьків. Сем та Беатріс Резерфорд – обидва пілоти. Тож хлопець ще у дитинстві налітав з батьком сотні годин. Уперше я доторкнувся до штурвала, коли мені було 7. Відтоді моє захоплення тільки зросло. Добре знайома із небом і сестра Мака – Зара. Саме вона й надихнула хлопця на кругосвітню подорож. Дівчина лише минулого місяця повернулася зі схожої мандрівки. Перетнула Атлантику, Канаду, Східне узбережжя США, Карибське море, а також Панаму, Коста-Рику і Мексику. Загалом облетіла 52 країни із 5 континентів. Я буду з ним на кожному кроці. Щоправда, в онлайн-режимі. Якщо потрібно, дам пораду. Мак – чудовий пілот, і я впевнена, у нього все вийде. Зара Резерфорд увійшла до книги рекордів Гіннеса. 19-річна дівчина – наймолодша пілотеса, яка самостійно облетіла навколо світу. Для Мака це також важливо. Утім, запевняє, це не головне. Своєю екстремальною подорожжю хлопець хоче довести своїм одноліткам, що небо можна підкорити. Варто лише сильно захотіти. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. Парад квітів пройшов у французькій Ніці. Учасники проїжджали містом на спеціальних платформах. Аби задекорувати такі човники, використали близько 3000 квітів. Супроводжувати святкову ходу музиканти та танцюристи цій традиції уже майже 150 років. Велосипед багнюки не боїться. У Кропивницькому 5 місцевих велоклубів провели першу масштабну зимову велогонку «Лютий холодець». Участь у ній взяли 70 веломанів, як професійні велогонщики, так і аматори. 70 учасників готуються до старту. На них чекає 1,5 кілометра у лісомасиві Кропивницького, знаного в народі як Шервуд. Змагаються у 15 категоріях, залежно від віку та підготовки.
перевірити себе на міцність вийшли і аматори, і професійні спортсмени. А ми приїхали з нашими дітками, якраз які у нас займаються. Частина буде приймати участь, а частина буде спостерігати і вболівати за нас. Мокра земля, листя, гілля і головне багнюка. Та перешкоди не лякають учасників. Давай, можеш. Я ще можу. Тож до фіналу прийшли хоча й брудні, але щасливі і задоволені. Перший раз участвую в таких змаганнях. Тяжко, важко. Дихається тяжко дуже, особливо після зими, бо нема покатеньок. Взагалі круто, весело, зато тепло. Багнюка, по якій нос велик. Одна дівчина мене обженяла, впала. Адреналінчик, круто, весело, класно. Спробувати свої сили на трасі лютого холодця долучилися меломани від 14 до 70. І не лише з Кропивницького, а й з інших міст Кіровоградщини і Черкас. Крім того, що носить спортивний характер, оздоровчий характер, популяризацію здорового способу життя, він ще має на меті, знову ж таки, показати єдність, єдність наших спортсменів. В тому числі ми маємо на меті зібрати також кошти для благодійного фонду «Тина-1», який опікується онкохворими дітьми. Частина стартових внесків і всі кошти від благодійної лотереї підуть на підтримку цього фонду. Поки учасники долали примхливу трасу, організатори частували уболівальників гарячим холодцем. Призерами аматорських перегонів стали 15 меломанів, які кожен у своїх категоріях найшвидше здолали непросту трасу. Інна Томіна, Олена Бринза, Володимир Чернишов. Новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Чемпіонат України зі стрибків з трампліна та лижного двоборства відбувся на Прикарпатті у Ворохті. Змагання всеукраїнські, от тільки учасників обмаль. Чому занепадає цей спорт? Мої колеги дізнавались. Майже 50 учасників з'їхалися в Ворохту на чемпіонат України зі стрибків з трампліна та лижного двоборства. Віталій наймолодший, йому лише 11. Я пішов через тата, він теж коли займався, а займаюся я вже 5 років. У тебе які найбільше було досягнення? Метраж? Так, метраж. 67 метрів. Хочу йти далі і вигравати. Хлопець зробив спуск на реконструйованому трампліні. Каже, порівняно зі старим, різниця шалена. Зараз набагато краще і легше. Чого? Бо трампліни нові, там зовсім інакше покриття, приземлення зовсім інакше. Такі змагання в Ворохті проводять щороку, бо лише тут єдиний в Україні 90-метровий трамплін. Його збудували ще 100 років тому і відтоді лише раз ремонтували. Я не знаю, хто це дозволяв проводити змагання на цих трамплінах. Це було нереально проводити. Тому що ти падаєш, і у тебе отакі штирі можуть забиватися в тіло, всюди, в ногу, в руку, і це небезпечно було. Останні 10 років цей популярний вид спорту в Україні стрімко занепадає, розповідають в Олімпійському комітеті. Нині професійні трампліни є лише на Івано-Франківщині та Тернопільщині, але вони в жалюгідному стані. Ми сьогодні втратили стрибки з трампліна на Дернянщині. Там був трамплін, якого вже сьогодні, на превеликий жаль, немає. Торік обласна рада виділила гроші на заміну штучного покриття на двох трамплінах. Але спортсмени кажуть, вправлятися тут для участі в міжнародних змаганнях все одно не можна. Від імені спортсменів ми бажаємо, щоб у нас була і гора розгону нова, тому що якщо ми їдемо на змагання змагатись за кордон на міжнародних змаганнях, тобто трампліни там по градусах і взагалі по тому, як там зробити елемент стрибка, там треба нам 5-6 днів потренуватись, щоб перейти до процесу змагань вже з ведучими країнами світу. Ми тут багато не тренуємося. Тож поки що всі тренуються за кордоном, адже в олімпійській програмі змагання проводять на трампліні потужністю 120 метрів. В Україні такого немає. Спортсмени мріють, що колись він з'явиться і у нас. А наразі відпрацьовують майстерність на тому, що є. У цьогорічному чемпіонаті перше місце посів верховинець Євген Марусяк, учасник зимових ігор в Пекіні. А в командному змаганні першість виборола команда з Прикарпаття. Жанна Дучак, Зіновій Автанас. Новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. У Пекіні закінчилися Олімпійські ігри. Заключну церемонію увінчав грандіозний салют. Нічне небо над столицею Китаю освітили тисячі вогників. З цієї Олімпіади українська збірна повернулася з єдиною нагородою. Срібну медаль виборов фристайліст Олександр Абраменко.
а тріумфували на іграх норвежці. У них 37 нагород. На другому місці збірна Німеччини, а замкнув трійку переможців господар змагань Китай. І на цьому у мене поки що все. Наступна наша зустріч буде о 17:40. Гарного вам настрою!